Так, доброго вечора, пане Михайле. Сьогодні для Спільно ТВ спеціально Михайло Мінаков. Він зараз знаходиться в Німеччині, тому говоримо з ним по скайпу. І ось сьогодні відбулося дуже багато реально значних подій. І я думаю, що величезна боротьба ще насправді попереду. Що відбувається? Що ви думаєте взагалі про ситуацію, яка на даний момент відбувається в країні? Ну, я вважаю, що у нас є підстави до оптимізму, але разом з цим і сьогоднішні події, вони викликають ще й тривогу. З одного боку, ми маємо угоду, яка поволі, маленькими кроками, але повертає ситуацію в легітимне річище, в рамки, де можна відновлювати порядок і закон в нашій країні. З іншого боку, мені важко уявити, яким чином президент, який віддавав накази про знищення людей, може залишатися на своїй посаді. І от ситуація між досягненими угодами і недосягненими, вона викликає і у багатьох активістів, у багатьох громадян невдоволення угодою. І це дуже важко і дуже складно пояснити, чому все-таки слід іти цими малими шляхами, малими кроками вперед. І я би сказав так, що цей ультиматум може стати приводом для ще смертей, для скасування уже досягнутої угоди. Натомість, нехай і сумнівної якості законопроект про імпічмент президента, але все-таки є надія, що і він буде підтриманий. Можливо, було б ліпше Майдану чекати все-таки розв'язання через парламент. Парламент – це остання надія, насправді. Інакше, якщо ми зірвемось в логіку атаманщини, ми це вже мали в 18-му, в 20-х роках. І ми тоді втратили дуже багато, ми тоді втратили все, всі шанси. Наша революція сучасна – це революція, яка дає начало для створення України. Те, що ми забули, те, що ми втратили після 91-го року, тепер ми отримали той самий шанс почати знову. Уже сказати з нуля почати не можна, ми будемо починати з мінусу. Ми вже маємо величезні втрати, ми маємо травму братовбивства, ми маємо вкрадене радянське майно, ми маємо страшну олігархію, це надконцентровану олігархію, і ми маємо розлючений народ. Ці губернатори на колінах – це ще не найстрашніші образи, які діються і котяться далі по Україні. Адже революція тепер чиниться і відбувається не тільки в Києві. Таке питання. Ось це радикалізм, до якого схиляється, і основне, напевно, рушійною силою якого є все ж таки Вова Свобода. Чи не заважає він Майдану, чи не є це проблемою? Про тому, що до всіх цих подій страшних, які відбулися зараз, на жаль, Майдан скочувався в такий праворадикальний момент, і яскравим моментом цього було, коли розігнали Чорногвардію, ось цю анархістичну сотню, якій С-14 не дало прийняти присягу. Ось чи не є це величезною проблемою? І це є наша проблема. І радикалізація, вона ж не безпідставна, знову ж таки. Так? Радикали отримали рік тому, чи півтора роки тому, велику підтримку і стали парламентською партією. Тут багато загроз. Але з цими загрозами можна справитись, якщо ми повертаємось в легітимну ситуацію. Нам потрібно відновлювати країну, ще раз повторюю. Та це вже не йдеться про якісь особисті плани, кар'єри. Нам робити кроки вперед. Нам потрібно займатися політичною творчістю. І енергія,
яка зараз каналізується через підтримку радикалів, має повертатися в державне будівництво, в нації творення. Ну, свобода зараз вдало перебирає на себе, але не тільки свобода. У свободи зараз багато конкурентів з'явилося. Які саме? Ну, правий сектор. Подивіться. І просто уявимо собі альтернативи, альтернативні варіанти розвитку подій. От, скажімо, буде радикальний варіант. Тобто Янукович не ухвалює, вплив на армію в нього ще якийсь залишається. Звичайно, вся його гра – це гра на виліт. Так? І запитання лише те, чи він вилетить літаком до Москви, чи віддасть Богу душу. Він занадто далеко зайшов. Те, що він не зрозумів, ну, всі його реакції, та всі його відповіді на кризу, починаючи з 21 листопада, показували, що він не буде йти адекватним шляхом, він не буде йти шляхом примирення або розв'язання ситуації. Тобто він відреагує тільки в неадекватний спосіб. Але глибина цієї неадекватності незрозуміла, вона не передбачила. Отже, ми маємо подальше кровопролиття із жертвами з обох боків. Будь-що відновити своє правління він не зможе, але травма поглибиться. Ми вже маємо багато крові пролити. Якщо ми вибираємо інший альтернативний варіант, то він дозволить нам менш травматично відновити справедливість. Проведення трибуналу. Трибунал і розслідування злочинів оточення Януковича – це теж велика проблема. Передусім, хто буде проводити? Чи маємо ми людей, добрих юристів, які мають кредит довіри? Навряд чи. Ми певною мірою маємо робити міжнародний трибунал. Так? Для відтворення, для відновлення порядку в країні нам потрібні будуть посередники і міжнародні організації, як ОБСЄ і Рада Європи. Так? Ми будемо будь-що робити все це поволі. І справжня справедливість, вона буде залежати від того, щоб ті, кого ми звинувачуємо сьогодні в жарі і в пеклі тої ситуації, яка є в Україні, могли надати аргументи на свою користь, пояснити глибину своєї залученості до злочинних наказів, до виконання злочинних наказів. Справедливість не робиться ультиматумами. А коли одна несправедливість замінює іншу, то створити нову Україну, да, країну, яка буде разом і буде процвітати, неможливо. Я хочу все ж таки повернутися трошки інше поле питань, трохи пішов. Ви досліджуєте політичні режими ідеології, просто якраз в цей момент стоїть на ці свої питання. Зараз домінуючою політичною естетикою на Майдані є Свободівська. Раніше ось Свобода, можливо, була найрадикальнішою частиною ось Майдану. Але сьогодні, після тих дій на Грушевського, після вчорашнього, позавчорашніх подій, вона вже є більш радикальні сили. І ось ця тінь соціально-національної ідеї в Свободівському виконанні там, мало не сказати, правого сектору лежить на Майдані. Як з цим боротися? Як, чи потрібно? І можливо, чи можлива зміна дискурсу якась? Ну, дивіться, естетика і навіть риторика Майдану, вона була сильно заражена праворадикальною націонал-соціалістичною риторикою. Це правда. Але Майдан збирався не заради цілей націонал-соціалістів чи соціал-націоналістів. Так? Ми спеціально, науковці, які досліджують ідеології
державотворення, націотворення в пострадянських країнах робили свою відозву, що Майдан має визвольницьку ідею під собою. Зараз це тимчасова угода різних ідеологічних груп щодо того, щоб відновити в країні публічну політику, щоб відновити Україну, відновити варіанти розвитку можливого майбутнього. І в цьому, звичайно, ані Свобода, ані інші радикальні групи грати важливої ролі не зможуть. Зараз їхній час. Вони реально захистили всіх інших. Далі ситуація така, бо вони дадуть можливість тоді всім українцям, різним групам мати вплив на події, або будуть перебирати, маніпулізувати свою тимчасову легітимність, так, як захисників Майдану, і спробувати створити новий режим. І знаєте, це як в цій притчі Євгенія Шварца «Убить дракона». З одного один режим повалили, а встановимо інший. Мені здається, якраз ті люди, які загинули, та кров, яка пролилася, у нас вчать в тому, що має бути законний порядок, не може бути радикальних діячів при владі, таких як Янукович або його зараз основні суперники. Ці люди важливі. Ті, хто захистив Майдан і захистив майбутнє, вони вкрай важливі. Їм велика подяка. Але вони мають після того, як буде перемога, відступити в бік або стати політиками, змінити тоді свою риторику. Добре, ну ми вже говорили про те, що свободівський рейтинг падає. Є організації, які здатні їх замінити. І враховуючи, що події розгортаються досить швидко, і скоріш за все, є таке відчуття, що вибори парламентські все ж таки будуть раніше 17-го року. Хто здатен їх замінити там? І наскільки взагалі є шанс ось цих праворадикалів отримати велику підтримку? Ви знаєте, я впевнений, що буде новий парламент і нові вибори приведуть більше націоналістів, таких радикальних націоналістів до парламенту. Але парламентська робота втягує і навіть будь-яких радикалів до більш-менш розумної роботи. Або вони не потрапляють в ці інститути. Ми бачили вже на прикладі Свободи, як вони втрачають свій радикалізм. Мало того, ми бачимо в областях, як Свобода і свободівці поволі зливаються з корумпованими колами. Тобто ми вже бачили, що радикали не є розв'язанням. Для мене взагалі історія Майдану, яку ще треба буде вивчати і писати, має дуже яскраву сторінку Львова, який найпершим отримав собі раду з свободівцями і першим в цій ситуації зумів утримати дистанцію громадянського суспільства, громадянського спротиву за свободу проти ВО «Свободи», яка не отримала там мандату лідерства. Київський Майдан припустився великої похибки. Радикали надто велику вагу мають. В нових виборах радикали, при тому, що збільшать свою вагу в парламенті, навряд чи будуть заправляти в ньому. Для того, щоб виграти вибори, треба все-таки мати і політичне мислення, вміння спілкуватися з людьми, а це зовсім інший набір вмінь, знань. Добре, ось сьогоднішні події. Чи не є, моя особиста думка, що це просто злуття в унітаз того, що за що стояли ось ті студенти з 22 листопада. Тобто за розвиток громадянського суспільства.
в документі, який підписували міністр Сікорський, німецький міністр, мусив підписатися Росії, немає жодного слова про народ України або про громадянське суспільство. Чи не є ось це знову ось та спроба загнати в глухий кут громадянське суспільство і просто сісти зверху, змінити політичну еліту, але в рамках тієї самої системи? Ну, та сама система, певно, не буде, але те, що радикали – це не ті, хто можуть вивести Україну до свободи політичної, до свободи економічної, до розквіту науки і освіти. Це очевидно. Справа в тім, що радикали – це, скоріше, прояв хвороби. Та? Ми мали 22 роки суспільства, яке не розвивається. І прояв радикалізму, він зрозумілий. Інша справа, що бути, стати частиною Європи з націоналістами і з радикалами в парламенті неможливо. Це ази. Європа виникла якраз внаслідок того, що ліберали зуміли зблизити різні народи. Передусім французи і німці. Це народи, через які тисячоліття велися війни. Це тисячоліття, які тримали весь європейський континент в напруженні. Щойно вдалося внаслідок великої страшної війни зрозуміти, вивчити уроки і подолати ворожнечу. І це довгий був процес, 30-40 років. Континент більш-менш об'єднаний. Але живучи тут, я теж вам можу сказати, що навіть ці довгий процес зі створення Європейського Союзу далеко ще не завершений. Дуже багато проблем і всередині Європи дуже багато напруження між країнами, членами Союзу. Нам же для того, щоб отримати бодай найменшу перспективу членства в Євросоюзі, потрібно засновувати нову країну, засновувати нову державу. І засновувати її на націонал-соціалістичних уявленнях. Це неможливо. Це буде чергова демодернізація, це буде черговий відступ назад. Це відтворення сталінізму. Один з моментів, про які говорять ось на Майдані, особливо про це говорять якби експерти, які притримуються такого лівого руху, це одна з проблем Майдану була в тому, що був відсутній пакет, соціальний пакет вимог. І проблема в цьому була саме тому, що якраз і лівих, і ліволібералів не вистачало на Майдані. Я би сказав так, що особисто вони були присутні. Я особисто їх бачив. Я проводив ряд глибинних інтерв'ю, бачив, що і соціалістичні, і ліберальні думки серед учасників Майдану були і досить поширені. Але те, що завжди є зазор між сценою і людьми на Майдані, це теж очевидно. Так було у 2004-му, так було і зараз. Це факт. Я не уявляю собі, звідки ліві зараз можуть почати своє повернення в політику. Соціалістична партія, комуністична партія, да, вони вже підірвали довіру до цієї думки. Я знаю чимало цікавих, сильних ідеологів українських лівих і людей, активістів, але все це або дуже далеке від народу, да, від того, щоб говорити з людьми про їхні інтереси, пояснювати, чому соціальна справедливість важлива. Я впевнений, що зараз соціал-націоналісти ведуть гору. Справа в тім, що в економічних питаннях Свобода, наприклад, це соціалістична партія. Це точно партія антиліберальна. І я впевнений, що якщо буде з'являтися серйозна альтернатива правим, то це має бути
перед усім політична організація, яка вміє говорити з людьми, вона має йти знизу, а не від розумах професорів з університетів чи інтелектуалів. Чи будуть такі люди? Не знаю. Знаю тільки точно, що вони потрібні. Взагалі Україну зможуть відтворити тільки, коли в парламенті буде тріумвірат. І не трьох вірів, трьох мужів, а трьох партій. Партій правих, партій ліберальних, центристів і лівих. Без цього ми знову матимемо політичний проєкт, який розвалиться через кілька років. Добре, ось все-таки повертаючись до сьогоднішніх подій і повертаючись взагалі до того, про що я дуже хотів би запитати. Ось те, про що я згадав, ось відсутність поняття як народ і громадянський сектор взагалі ось в цьому договорі і взагалі згадка про громадянський сектор. Чи не є це якраз ось тою спробою і з однієї сторони влади, і з іншої сторони опозиції не дати все ж таки шанс на такі величезні радикальні зміни? Володимир, я цього не бачу. Я просто важко собі уявляю, як в цьому документі могла би бути згадка про громадянське суспільство. Нам важливо, щоб в Конституції, в новій Конституції, були певні принципові речі. Вже історія показала там, що президент не потрібен. Президент – це з 91-го року, це загроза демократії. Точка. Друге, якщо у нас відновлюється спостереження різних гілок влади одне за одним, з'являється простір для громадянського суспільства. Розумієте, тут нам структурно потрібно побудувати відкрите суспільство, повернутися до цієї засадничої ідеї, колись вона була досить широко відома в 90-ті роки в Україні, але вона не спрацювала, її не прийняли. Ми мали еліти, які не здатні до багатьох причин. І ми не покращили якість еліт. Я впевнений, що в нову раду, на нові посади прийдуть люди не з кращої освіти, із плямами там в минулому. І от тут необхідно започатковувати, створювати інститути, які будуть примушувати їх. Ми маємо людей таких, яких маємо. До того, щоб залишався простір для громадської дії, для громадян. Ну і зрештою, нам треба йти не згори, а знизу. Нам починати треба з двох величезних реформ, як мені здається. Перше – це місцеве самоуправління, там, де буде виникати потреба в громадських організаціях. Сама громада буде їх плодити і фінансувати. І ці громади будуть створювати нарешті імперському київському центрові справжню альтернативу і зупиняти цей страшний гіперцентралізм Києва. Ймовірно, навіть стоїть питання про те, щоб переносити столицю, бо київська імперська традиція, вона просто відтворює Москву. Ймовірно, нам треба шукати там слабкий центр і сильні райони. Федералізація в нашому випадку – це небезпечна річ. Це перша річ. Відновлення громадівського руху від місцевого самоуправління. І друга реформа – це економічна. Нам потрібно створювати людей, які є підприємцями. Нам відкривати треба для дрібного бізнесу, нам треба знищувати бюджетність нашої економіки. Ми знову утримуємо величезну кількість населення за рахунок бюджету, причому і цих коштів немає, і наша державницька традиція така, що ніколи не буде надавати якісних послуг, якщо це державні інститути. Знову ж таки, ми з одного боку створюємо людей незалежних, які можуть фінансувати і утримувати громадянське суспільство, і ми створюємо рамки громадянські, для яких громадянське суспільство є,
її природнім союзником. Нам треба думати вже структурно. Ми маємо величезний досвід невдач. Все. Закриваємо. Запускаємо новий республіканський проєкт. Ця республіка, ця республіка Україна, це має бути республіка, де громади визначають основну частину внутрішньої політики. Центрові залишати так, оборону, безпеку і дипломатію. Добре, ось таке питання. Ну, воно не дуже таке зручне, але в грудні, ще в грудні, дуже багато говорилося про те, що під час переговорів має бути третій суб'єкт, представники громадянського суспільства. Чи могло б це щось змінити до тої ситуації, яка прийшла зараз? І чи є взагалі потенціал, ось, наприклад, там у формі, наприклад, громадської ради Майдану, у таких організацій щось змінити навіть зараз і поставити якийсь новий дискурс, можливо, ось для тих областей, які, ну, поки що не розуміють того, що, ну, я можу так, моя власна думка, не розуміють, що відбувається в країні, і дати їм новий, ну, якийсь їм дискурс такий, щоб вони приєдналися до цього загального руху. Ну, якби такий набір послань, ідей, смислів, які б об'єднали країну, ну, це було б чудово. Я не вірю, що ми можемо їх там знайти з нуля. Я вважаю, що тільки передаючи владу і повноваження туди на місця, вниз, ми знімаємо багато проблем. Та у нас області – це взагалі незрозумілі утворення, функції, все. Ми маємо, ну, це розумієте, ми маємо досі радянську структуру, в якій намагалися довгий час нові смисли закласти. Ну, щоб якось виходити на більш, я не знаю, структурні речі, я не бачу, як громадянське суспільство може бути стороною угоди, конкретної політичної угоди між двома сторонами. Що таке громадянське суспільство? Да? Воно ж не є репрезентативним органом. Є потреби, є публічні інтереси у громадян. Навколо них з'являється організація. Є потреба в чесних виборах. Да? З одного боку створюється політичний інститут, державний інститут. І є група людей, які об'єдналися заради цього публічного інтересу чесного вибору. Моніторингова організація, яка буде моніторити. Ніколи одна вона не буде. Вона буде виникати там кілька організацій. Якщо вони мають фінансову підтримку, вони спрацюють. Якщо вони не мають від громадян фінансової підтримки, це означає, що такого інтересу немає у громадян. Те саме з правами. Хочете, ну, ми всі схильні до правопорушень, да, навіть на 15 діб потрапити. Якщо хочете, щоб були людяні умови у в'язниці, значить потрібна громадська організація, яка дбає про права людини. Підтримуємо. Ну, там, я останні 3 роки давав гроші саме на Human Rights Watch Organization в Україні. Але кожен, ну, має підтвердити, що цей інтерес громадський є своїми грошима. І все. Ці організації більше ні на що інше, ну, не можуть впливати. Як ви уявляєте собі третю сторону? Якщо ми проводимо вибори і ми посилаємо тоді своїх представників, то це вже політична дія. Тоді громадянська організація перетворюється на політичну. Вона переходить там в інше поле. Так, я би радо бачив серед сторін, ну, кілька людей, які мають моральний авторитет в цьому суспільстві. Да, у нас немає одного, але з різних боків, там, зі сходу і з заходу, хоча, які б сказали, ну, що вся угода зроблена в інтересах усіх. Але все одно я не бачу їх підписантами. Я зрозумів, просто велика проблема, про що говорилося, те, що під час попередніх переговорів між опозицією і владою, там, в обличчі Януковича або Клюєвим, неважливо, просто, ну, реально ж ніхто не знав, про що домовляється.
І навіть ті самі афганці, які пропонували після зустрічі з президентом, вийшли з пропозицією бути не стороною, а просто частиною спостерігачами, гарантами того, що там не домовляється нічого там про розділ країни або щось таке. Ось про це говорив. Так, так. Ну, це йдеться якраз про суспільних авторитетів. Ну, тут я згоден, вони потрібні. Ці спостерігачі мають додавати довіри. Але не тільки з боку Майдану. Я би очікував тоді людей там, з Одеси чи Харкова, які не належать стороні там, партії регіонів, але які мають вплив, які вважаються авторитетами там. І тут, я вважаю, вся ця кулуарна частина домовленостей, вона не йшла на користь і угоді, і виконуваності тої угоди. Але не треба перебільшувати вагу громадських організацій. Якщо ви не довіряєте чинним політичним організаціям, створюємо нову, яка буде діяти в інтересах громадян. Але не треба вихолощувати. У 2005 році ми отримали величезну травму для громадянського сектору. Бо тоді політики і державний сектор витягнув, висав з громадського сектору багатьох лідерів. І з одного боку організації втратили кадровий ресурс, але і на новому поприщі ці люди не прижилися. І ми тоді мали таке провисання, зниження впливовості громадянського сектору, який дуже довго і дуже сильно позначався на постаранній історії України. Зрозуміло. А, наприклад, при побудові громадянського, ну, такого громадянського суспільства реально на місцях, при реформі місцевого самоврядування, на сьогоднішній день ось на місцевому рівні узурповане саме політичними партіями виборчий процес. Мають бути обов'язково громадські організації, мають мати шанс бути обраними в місцеві органи влади. Так, так. Безумовно. Там на місцевому рівні необхідно це робити більш відкритим для індивідуальних там, представників, для суспільних авторитетів і політичних діячів. І те, які мають бути співприсутні. Але знову ж таки, треба забувати про всі ці ігри в закони про вибори і знову пам'ятати, що інститут виборів створений для репрезентативності, да, для того, щоб та людина, яка потрапляє в парламент, представляла інтерес певної групи людей. А це означає відкритий список голосування в певний спосіб. Ідеальних інститутів виборчих немає, але ну, найбільш відкрито і з розумінням, кого обирає і хто обирає. Так, щоб людина, яка обрана до парламенту, знала, перед ким вона відповідає. І це має працювати як на місцевому рівні, так і на центральному рівні. Добре, і напевно останнє таке питання. Це два, точніше. Вперше, взагалі, ваш прогноз, що далі буде відбуватися. І друге питання. Майдан не закінчується, це факт. Тобто, не дивлячись на те, що там хтось відкує перемогу, хтось ні, але Майдан не закінчився. Яким ви бачите прогноз, або як би ви порадили виходити з Майдану кудись, або у вибору, або просто в мирне життя? Я би сказав так, є два великих альтернативних сценарії. Один, ми таки запускаємо нове начало, ми створюємо нову країну і нову державу. Або ми йдемо шляхом, як би це назвати, шляхом звичайним. Свого часу Ханна Аренд розвела два типи революцій. Є революції через потреби, і є революції як нові начала. От через потреби це ми мали приклад жовтневу революцію або французьку велику революцію, які приносили з собою багато обіцянок. Але все це завершувалося там Наполеоном або Сталіном. Це все
фактично особливо ці пізні революції, жовтневі революції, вони були надто пов'язані з історією, з уявленням того, що революція – це історичний, це прискорення історичного процесу. Але це, ну, ця ідея, ця теорія, вона вщухає, вона перестає працювати. Ми вже побачили, що прискорити історію, або взагалі, що історія – це надто уявний інтелектуальний конструкт, аби його там прискорювати, виводити якісь закони. Віра в історію робить тільки одне – вона позбавляє людину свободи. Це точно. Тому от який з варіантів відбудеться цієї революції, да, це залежить зараз від кожного з нас. Я вірю, я намагаюся просувати ідею нового начала. І тут я дуже надіюся і на вас, і на ваших колег, і тут республіканців, з якими мені чимало доводилося працювати, і людей з Майдану, і людей, які залишалися поза Майданом, але співчували цим ідеям, що під час виборів вони будуть діяти з розумом, думаючи про майбутнє, і не залишатимуться на рівні виборів. Вони не залишатимуться, не облишатимуть свою участь в громадському секторі і в політичному житті України лише періодами спротиву. Найбільше нам потрібно працювати якраз в момент розбудови. Це страшне слово, це нав'язане вже неприємна розбудова держави, але реально той зміст, який в цьому слові є, як би воно не викликало огиду, це те, що потрібно. Нам треба створювати Україну. І не з нуля, а з мінусом. Ми в великій проблемі. Ми потрапили в халепу, ми в історію в мінусах. Ми втратили людей, пролилася кров. Щоб ця кров пролилася не напрасно, треба працювати і робити нову державу.